керівник організації. Так, бабуся, не плакати. Не плакати, будете все одно. Одну секунду. Зараз. Так, зараз постійте. Всім привіт. Катюша, де на тебе? Привіт. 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 А ну, де вона? Окей. Альбіна. Де вона? Привіт. Альбіна. Кирил. Микола Миколаївич, нам терміново треба Кирил. А де Кирил? Кирил, бабуся чекає. Сакал Кирил, ми ждем его. Давай. Де бабуся? Альбюша, Альбина. А Альбина де? Де радість на обличчі? Молодець. Дочка більша на тебе. Ось вона. А дітю ти подивися. Зараз. Так, друзі, дивіться, так, виходимо і зараз йдемо в приміщення з вами. А ну вон вони виходять. Ось вони там виходять, іди сюди. А мама? Я так буду.